Внаслідок липневої негоди в центральному міському районі постраждало 143 будинки. З них 111 з шиферною покрівлею і 32 з м'якою. Міською комісією з надзвичайних ситуацій під керівництвом та за ініціативи міського голови Вілкла Юрія Григоровича прийнято рішення про надання допомоги співвласникам та власникам житлових будинків у виконанні відновлювальних робіт по ліквідації наслідків стихійного лиха. Підприємства, що надають послуги з управління житловими будинками, товариства з обмеженою відповідальністю «Дивобут» та «Сітісервіс КР» з міського резервного фонду отримали основні матеріали для ремонту покрівель. Це 845 листів шифера, 121 рулон рубімасту і 20 рулонів плівки. Це основні матеріали, які йдуть на виконання цих відновлювальних робіт. На теперішній час вже виконано ремонт 24 будинків з шиферною покрівлею і 7 будинків з м'якою покрівлею. На вулиці Лермонтова, 30, від учора ремонтують шиферну покрівлю. Тут було зруйновано 60 квадратних метрів шиферу. Подрядной организацией выполняются ремонтные работы по восстановлению разрушенных балок, лак и обрешетки. После выполнения этих работ будет положен шифер, коньяк, и работы будут считаться законченными. Материал на выполнение данных работ мы получили из матрезерва, шифер, коньки, гвозди и оцинковку. Работает подрядная организация, очень качественно, очень хорошо работают, быстро, с гарантией, и претензий у нас никаких нет. Усі покрівельники мають відповідну кваліфікацію і посвідчення для виконання робіт на висоті, забезпечені необхідним обладнанням та інструментами. Завершити ремонт покрівлі у цьому будинку планують до кінця тижня. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.